З 21 липня в медпункті аеропорту Одеса почнуть брати у мандрівників аналізи на COVID-19. Передусім, послуга буде корисна для тих, хто прилітає з країн так званої червоної зони і, згідно з постановою Кабміну, змушений дотримуватися 14-денної самоізоляції. Якщо результати ПЛР-тесту покажуть, що людина не інфікована, то самоізоляцію можна буде завершити за день-два. Дані про ПЛР-аналізи будуть вноситися до системи Центру громадського здоров'я України, а звідти синхронізуватись із сервісом «Дій вдома». Таким чином, додаток повідомить мандрівникові, коли він може покинути своє житло. Наразі аеропорт не повідомляє, скільки буде коштувати ПЛР-тестування в його стінах. Кілька днів тому така послуга з'явилася в столичному Борисполі і коштує 1500 гривень. У Харкові більше 2.